перша згадка про йойо була знайдена 500 років до нашої ери у Греції. В Індії у 1765 році теж знайшли історичну згадку про нього. А через 25 років йойо прийшло до Європи, Франції та Англії. У музеї Франції навіть зберігається картина, де 4-річний король Луї VII тримає цю річ в долонях. Відомо, що під час великої битви при Ватерлоо Наполеон і його солдати грали з йойо, щоб заспокоїтись перед боєм. Запатентували цю іграшку лише у 1867 році. Власником патента став німецький іммігрант Чарльз Кірчев. Популярність йойо виросла настільки, що в 1965 році суд дав дозвіл усім компаніям називати свої іграшки йойо. Сьогодні лідером з його продажу є компанія Yo-Yo Nation – Пета Куартеро. Пет вклав 8 тисяч доларів, а 5 місяців по тому заробив 32 тисячі. У 2010 році компанія заробила більше 1 мільйона доларів.